Національне антикорупційне бюро України оприлюднило відео переговорів учасників у справі депутата Київської міськради Владислава Трубіцина в корупції. За даними НАБУ, на зустрічі співробітники обговорили, як організувати отримання дозволів на обхід регуляторних документів, а також вартість їх оформлення. Під час діалогу людина, зацікавлена у співпраці з депутатом, запитує, чи все буде зроблено по-чесному. На що Трубіцин хвалиться своєю безкарністю у зв'язку з тим, що є членом партії «Слуга народу». У НАБУ зазначили, що зібрані матеріали – частина доказової бази, яка демонструє організацію торгівлі у Києві. Є правила. Да, є правила. Ти мені слухаєш. Я завжди розумів. Надо тобі все буде. Да? Все рішено. Благослови, ну а потом где-то обсудите ситуацию, ну она же может быть, если там это, то это. Она должна быть общая, коллективная, команда. Просто у нас иначе не бывает. Надо четко понимать, что у нас есть полное взаимопонимание. Правильно? Точно.